Живемо так, немовби на землі, ми будемо вічно з вами пробувати. Не цінимо Христової крові і не спішимо із ним єднання мати. Живемо так, немов земне це все, а небо – це як казка, наче мрія. Немов життя у нас іще одне і не скоро прийде вже по нас Месія. Тримаємось так міцно за земне, нам хочеться, щоб тут було комфортно. Ми не готові, ми убогі ще, духовно бідні і нагі, мій Боже. Прости, що так тримає нас земне, що рідко в небо погляд направляєм, а ти чекаєш, як ти довго ждеш, коли нарешті в цій погоні станем. Коли нарешті зрозуміємо ми, що скоро переселення настане, ти йдеш по церкву, Боже, ну а ми, як жінка Лота, нас назад все тягне. Давайте вже відірвемось від землі, хоча б думками в небо, щоб полинуть, нехай марнотні клопоти усі нас не тримають, ми Господні діти. Живімо так, немов би на землі, сьогодні ми живемо вже востаннє. Робім добро, творімо всюди мир, нехай любов орієнтиром стане.